Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи далі у випуску. Засипало снігом на Дніпропетровщині. Вночі різко погіршилася погода, вирували і хуртовини та спостерігалося налипання мокрого снігу. Тому на розчистку доріг вийшло майже 150 снігоприбиральних машин. За даними обласної адміністрації, всі траси відкриті. У Дніпрі на вулицях також працює майже сотня посипальних машин. На тротуарах сніг відкидає мінітехніка та бригади комунальників. На автошляхи Дніпра висипали понад 1600 тонн комбінованого. Ваної суміші 96 тонн солі та 130 тонн піску і сіллю. Особливу увагу приділяють мостам, шляхопроводам, підйомам та спускам на дорогах. Громадський транспорт, кажуть у міськраді, працює без перебоїв. Количество осадков на территории Днепр в виде снега выпало от 150 до 230 мм. Больше досталось левому берегу. На сегодняшний день работы продолжаются. Все дороги в городе проездные. Просим граждан без острой необходимости не выезжать на транспортных средствах в город. Звільнили з білого полону. Сьогодні вночі до служби порятунку надійшло повідомлення, що швидка застрягла в заметі в селі Новокурське Широківського району. На допомогу направили черговий караул 65-ї пожежно-рятувальної частини. Машини з чотирма людьми, всередині були медики та породілля. Рятувальники витягли зі снігу і допомогли дістатися нормальної дороги. А також погода ще нас випробовуватиме, кажуть метеорологи. В Україні знову засніжить та захурделить, але тільки 13 січня. За даними Укргідрометцентру, сьогодні у центрі, на сході та півдні України очікується значний сніг з поривами вітру до 15-20 метрів за секунду. Подекуди налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиться, але вже наступного дня, кажуть синоптики, опади стихнуть. Натомість з 15 січня температура впаде до 12-18 градусів морозу, в день до 10-16. Протримається по-справжньому зимова погода до понеділка 18 січня. А тепер до коронавірусних тем. Майже весь ковідний фонд, 89%, вже використали на боротьбу з пандемією. Про це свідчить звіт Міністерства фінансів України. Всього минулоріч держбюджет передбачив на це 72 мільярди гривень. Також на сферу охорони здоров'я витратили майже 19,5 мільярдів гривень з загального фонду державного бюджету. Найбільше грошей, кажуть, у Мінфіні пішло на підвищення надбавок та доплат медпрацівникам – 5,5 мільярдів гривень. Крім того, кошти витрачали на придбання апаратів ШВЛ та забезпечення лікарень киснем, сучасним обладнанням, на реконструкцію та будівництво медзакладів. За попередню добу в нашій області одужали вчетверо більше людей, ніж захворіли. На Дніпропетровщині виявили 105 нових випадків коронавірусу. Найбільше інфікованих знову у Дніпрі та Кривому Розі. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. При цьому 470 мешканців недугу подолали. Загалом по Україні за попередню добу хворобу діагностувало майже 6,5 тисяч людей. Складною залишається ситуація у столиці, Запорізькій та Одеській областях. І ковід потроху, але знов шириться країною. Тому вчора ввечері міністр охорони здоров'я Максим Степанов в ефірі одного з телеканалів наполягав на доцільності продовження локдауну після 25 січня. Проте вночі очільник МОЗ передумав і зранку на традиційному брифінгу вже не піднімав цієї теми. Позиція Міністерства охорони здоров'я залишається незмінною. Вони мають діяти до 24 січня включно. Так, як це було передбачено постановою уряду від 9 грудня 2020 року. І жодних рішень щодо припинення цих обмежень раніше встановленого терміну, визначеної дати, ми не підтримуємо, ми не вносили. І ми вважаємо, що вони саме цей термін, ці 16 днів посилені карантинні обмеження повинні діяти.
Мінкульт також проти. Очільник відомства Олександр Ткаченко заявив, вони не підтримують продовження жорсткого карантину. За його словами, це нанесе непоправної шкоди сфері культури, зокрема. Непереливки будуть також малому та середньому бізнесу. Міністр наголосив, заклади культури суворо дотримуються встановлених обмежень, тому якщо уряд підніме питання про подовження локдауну після 24 січня, Міністерство культури виступить категорично проти. Сьогодні шостий день всеукраїнського локдауну. Від початку запровадження жорстких обмежень Держпродспоживслужба та Нацполіція Дніпропетровщини контролюють дотримання карантинних правил. З 8 січня в регіоні перевірили понад 350 об'єктів, на 30 виявили порушення та винесли попередження. Ці заклади перевірятимуться повторно. Спеціалісти кажуть, головною відмінністю цього карантину від попереднього є робота об'єктів торгівлі. Там дозволено продавати виключно продукти харчування, засоби гігієни, побутові хімію, ліки та друковану пресу. Таким чином уряд намагається розподілити потоки людей, щоб уникнути меншого великого скупчення людей в одному магазині. Наприклад, коли ми могли в супермаркеті, де є торгівля і продовольчою, і непродовольчою групою товарів, коли ми могли закуповувати всі товари, от ми зайшли в один магазин і могли собі придбати і одяг, і засоби гігієни, і продукти харчування. Наразі, зараз в цьому магазині ми можемо придбати тільки продукти харчування. А в іншому магазині, який займався торгівлею лише засобами гігієни, ми йдемо до іншого магазину і купуємо ці засоби гігієни. Тобто, таким чином намагаються розмежувати ці потоки людей, щоб уникнути великого скупчення людей. 1 цьогоріч Національний банк України ввів в обіг нову пам'ятну монету «Агатангел Кримський». Це український кримсько-татарський історик, письменник, перекладач і сходознавець, повідомляє прес-служба регулятора. Монета серії «Видатні особистості» номіналом у 2 гривні, тираж 35 тисяч. І виготовлена з недорогоцінного матеріалу – нейзільберу, сплаву цинку, нікелю та міді. На аверсі монети зображений сам Агатангел Кримський, на реверсі – цитата вченого «Я зрозумів, що по винен бути українофілом, це я зрозумів цілком свідомо. В умовах жорсткого карантину монету можна буде придбати онлайн, а згодом вона з'явиться в мережі банків-дистриб'юторів. Одному покупцеві можна придбати буде не більше 2 таких монет. Виплати за спортивні досягнення 77 спортсменів та тренерів Дніпропетровщини отримуватимуть у 2021 році обласну стипендію. Щомісячні виплати нараховуватимуться майстрам різних видів спорту. Серед стипендіантів – 4 спортсмени, які вибороли ліцензію на участь у літніх Олімпійських іграх в Токіо. 13 стипендіантів – претенденти на участь в Олімпіаді, 19 – кандидати на участь в Параолімпійських та 29 – в Дефлімпійських іграх. Ще 12 премійованих – це тренери. Провідні спортсмени та їхні наставники щомісяця отримуватимуть від 5 до 15 тисяч гривень. Знову на висоті. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих стала переможницею першого турніру року «Різдвяні старти». На змаганнях у Києві наша стрибунка у висоту повторила свій вже національний рекорд у приміщенні. Взяла висоту 2 метри і 2 сантиметри. В'ячеслав Куліш знає більше. Усе геніальне, просто. Розбіг, відштовхування і висота підкорена. Легкоатлетка приземляється на мати під бурхливі оплески і овації. Так завжди у цьому секторі, коли стрибає дніпровська спортсменка Ярослава Магучих. Не було їй рівних і на змаганнях різдвяні старти. Усі висоти стрибунка взяла з першої спроби, а остання висота – 2 метри 2 сантиметри – стала повторенням власного національного рекорду у приміщенні. Починати новий сезон перемогою вже стало доброю традицією, зізнається Ярослава. От турнира очень хорошие впечатления остались, потому что я первый раз выступала на взрослых резвяных стартах, и это было очень круто. И у меня уже появилась такая традиция начинать свой зимний сезон в Украине, потому что в прошлом году я начинала свой зимний сезон во Львове, а в этом году в Киеве. Різдвяні старти відкрили сезон для кращих українських легкоатлетів. Родзинкою турніру стали змагання зі стрибків у висоту. Суперницями Ярослави Магучих були подруги по збірній команді України – Юлія Левченко і Ірина Геращенко. Саме вони і склали компанію Ярославі на п'єдесталі пошани.
Приятно все-таки бороться с девочками нашими, потому что у нас мини-чемпионат Европы. Очень рада, что их провели, поскольку сейчас вообще очень мало соревнований. И на самом деле, когда закончился летний сезон, мы уже ждали зимнего, потому что там было 5 или 6 соревнований, но это было очень мало. Турнір відбувся у столиці 9 січня, на другий день чергового всеукраїнського карантину через коронавірус. Тому всі спортсмени, судді та тренери дотримувалися встановлених протиепідемічних правил. В приміщенні перебували в масках і дотримувалися дистанції, а напередодні за 48 годин до стартів здали тести на ковід. Розповідає дніпровська стрибунка. Зі змагань Ярослава Магучих повернулася у піднесеному настрої. Однак про відпочинок найкраща легкоатлетка світу минулого року не думає. Знову наполегливо тренується у рідній Здюшор номер 3. Ми тренуємося вдома, і це не може не радувати, домашній, скажімо так. Хорошо, що є умови, зараз зробили Здюшор номер 3, і там є і яма, і манеж хороший, тому тренуємося вдома і нікуди поки не збираємося їхати на збори. Наразі Ярослава Магучих отримала запрошення на 2 міжнародні старти в Італії і Словаччині. Один відбудеться вже наприкінці січня, інший – на початку лютого. А головний турнір зимового сезону – чемпіонат Європи у приміщенні пройде в березні у Польщі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з «Відкритим», бережіть себе і хай щастить!